Від самого ранку на Майдані Свободи готуються до урочистого святкування 30-річчя Збройних сил України. Тут вже виставили нові зразки техніки – 3 танки, 10 бронетранспортерів і 10 броньованих автомобілей. Все це сьогодні урочисто передадуть військовим підрозділам. Юрій Борзаков захищав Донбас ледь не з першого дня війни. Зізнається, що тоді такої техніки дуже не вистачало, і армії було важко впоратися з таким підступним нападом Російської Федерації. У мене два свята. Оце і 14 октября, жовтня. Десь захисника. І я зараз їду додому, одіну форму, самі медалі, ордена, медалі. У мене орден мужества второї степені, і одіну, і сьогодні на параді пройду. Сьогодні на головну площу міста подивитися на репетицію прийшли харків'яни та гості міста. Розповідають, що такі заходи демонструють могутність української армії. Деякі фотографували техніку та відправляли друзям та рідним. Якщо раніше у нас нічого не було, зараз ми бачимо, що все це вже достатньо розвито і достатньо дає нам якесь успокоєння в завтрашньому дні. Поскольку вот у нас внуки, дети, и мы хотим, чтобы они жили счастливо в мирной стране. Это уже, конечно, сила, что я могу сказать. Во всяком случае, раньше такого не было, и сейчас это нас как-то вдохновляет, спокойнее немножко становится. Вот я сфотографировала, чтобы своим детям отправить и близким, что да, мы сильные. Я вообще из семьи военнослужащих. И мои все близкие военнослужащие, вот, да, мы сильные. Был момент, когда было страшновато, а сейчас есть кому нас захистить. Ввечері на головній площі міста прийшов телеміст Харків, Київ, Краматорськ, Львів, Одеса, Озерне. Після чого запланована була церемонія вручення бойових прапорів і почесних нагород військовослужбовцям. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».